По цілій країні забезпечується виконання нових соціальних ініціатив президента України. Кожній дитині всебічний розвиток, спрямовані на модернізацію дитячих спортивних майданчиків, підтримку та розвиток підростаючого покоління. Важливою умовою ефективної профілактики захворювань та суттєвим елементом гармонійного виховання дитини є фізична культура. Тому створенню належних умов для занять спортом дітей глава держави приділяє особливу увагу. В рамках реалізації соціальних ініціатив президента України «Кожній дитині всебічний розвиток» проводиться модернізація спортивних дитячих майданчиків та облаштування нових спортивних об'єктів. Власне, про реалізацію таких соціальних ініціатив у Надвірнянському районі розповів виконувач обов'язків начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Надвірнянської РДА Олександр Корещук. Згідно соціальних ініціатив президента України, немаловажну роль відіграє розвиток фізичного виховання, культури і спорту. Зокрема, Надвірнянська райдержадміністрація відділом у справах сім'ї, молоді і спорту допомагає розвиватися спорту в Надвірнянському районі. Починаючи з 2006 року, ми допомагаємо відкривати спортивні майданчики штучним покриттям в районі. Так було за цей період відкрито 8 майданчиків і один антивандальний. У таких населених пунктах, як місті Надвірна, селище Битьків, Ланчин, селі Красна, Цуцилів і Чорний Потік. Ці майданчики знаходяться на території, на пришкільних територіях або, так як ми бачимо, у місті Надвірня, в центрі міста, для того, щоб діти розвивалися. Олександр Корещук зазначив, що завдяки злагодженій співпраці Надвірнянської районної державної адміністрації з органами місцевого самоврядування вдалося зробити багато. І загалом на таких майданчиках займається біля 8 000 дітей. Загалом на цих майданчиках займаються спортом, а також спортивно-фізкультурним вихованням близько 8 000 дітей. Також хочеться зазначити, що в Надвірнянському районі діють 4 спортивні школи, зокрема такі як дитячо-юнацька спортивна школа «Нафтохімік Прикарпаття», яка знаходиться на базі спорткомплексу «Нафтохімік», де розвиваються дуже велика кількість видів спорту, зокрема таких як дзюдо, бокс, футбол, волейбол, великий, малий теніс та багато чого іншого. Також фізкультурно-спортивне товариство «Україна», яке розвиває зимові ігри, зимові види спорту, зокрема такі як стрибки на лижах з трампліна, а також бігові лижі. Також фізкультурно-спортивне товариство «Колос», яке розвиває спорт на селі та селищах, а також спортивна школа, яка знаходиться при відділі освіти, яка займається школярами. Слід зауважити, що дійсно звертається увага на ці всі проблеми фізичного виховання, також і від місцевої влади, а також спонсорів, громадських організацій та меценатів, за що хочеться їм сказати дякую.